Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі ми спілкуємося про наше із вами здоров'я, але цього разу про здоров'я майбутніх поколінь, адже спілкуватимемось про грудне вигодовування. Чому це так важливо і як все ж таки зберегти природне молоко для вашого малюка, будемо спілкуватися протягом ефіру, адже саме грудне вигодовування захищає дитину від будь-яких інфекцій і надає їй відчуття безпеки. Грудне молоко – це їжа для малюка, яка із мамою завжди поряд і завжди малюк може поїсти, що може навіть у сучасних умовах врятувати життя. Детальніше про це мені розповість консультантка із грудного вигодовування Наталія Бухонко. Вітаю вас! Доброго дня! Радий вас бачити у студії. Окрім того, що ми з вами будемо спілкуватися, до нашої розмови зможуть доєднатися і глядачі за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 40 00 12. Усі дзвінки за цим номером телефону абсолютно безкоштовні на усій території України. Пані Наталія, найперше взагалі, як пояснити грудне вигодовування? Для мене, як для чоловіка, це загадковий процес, і тема для мене відверто складна сьогодні для ефіру. Молоко в матері саме з'являється, тобто вже після народження дитини. Чому такий природній процес? Чому такий природній процес? Тому що найперше, що треба дитині, це вижити. І з'являється молоко не тільки після одразу, як вона народилася, а протягом всієї вагітності, тобто тіло мами вже готується, вже починаючи з другого триместру, це десь 12-14 тиждень, виготовляється молоко, збільшуються груди, там є молочні протоки. Лише 2% жінок не можуть фізично, фізіологічно годувати, да, через певні проблеми. А 98% жінок у всьому світі, незалежно від раси, незалежно від кольору там, волосся, да, від статури, від фігури, від віку, незалежно від віку, вони можуть годувати своїх дітей своїм молоком. Тому що пройшло не 100 років еволюція, набагато більше, так? А молочні суміші з'явилися лише 157 років тому. Тобто людство, якби цього не відбувалося, людство просто би не вижило. А чому ось ці 2%, ви кажете, все ж таки осіб, жінок не можуть годувати грудьми? Чому так трапляється? Дивіться, 98% можуть годувати, але насправді зараз дуже низький відсоток жінок, які годують. Відсотків тільки 30-40, які годують своїм молоком. Всі решта жінок або не змогли, не справились. Тих 2%, які фізіологічно не можуть, в них якісь особливості в розвитку або там в молочній залозі, можливо, якісь були операції і так далі. Тобто це вже такі патологія, і це, ми не будемо сьогодні їх обговорювати. Тобто це винятки швидше. Так, так. А ось ви кажете, що все ж таки безпосередньо грудне вигодовування практикує не так багато матерів. Тобто буквально 30%, якщо я правильно запам'ятав. За різними даними, в різних країнах відсоток насправді дуже болюче низький, тому що це набагато більше переваг, і взагалі грудне молоко – це найкращий і найліпший спосіб годувати свою дитину. Ми ще з вами поговоримо безпосередньо про порівняння із сумішами, так, тому що ви кажете, що приблизно 150 років тому вони з'явилися, але усі знають про те, що, на жаль, замінити безпосередньо грудне вигодовування вони не можуть. А ось безпосередньо про відмовки зазвичай. Тобто, чому жінки кажуть, що не будуть годувати? Це якісь безпосередньо процеси краси, що десь, можливо, кажуть, груди обвиснуть чи щось подібне? Хочу розчарувати всіх тих жінок, які ще не були вагітні і не народжували. Найбільший розмір грудей у жінок це на третій день після пологів. Збираються вони годувати грудьми чи не збираються, все одно фізіологічно груди будуть наповнені молоком. І якщо вони навіть не хочуть далі продовжувати, да, не знаю, які умови можуть бути. Все одно груди вже збільшилися під час вагітності. І це фізіологічний природній процес, який попередити унеможливити неможливо. Неможливо. Тобто він в будь-якому випадку відбувається, незалежно від бажання жінки. Гаразд, а ось те молоко, яке все ж таки утворюється, я правильно розумію, що жінка повинна його, так би мовити, зцідити. Ні, насправді не потрібно ніяких зціджувань. Як відбувається? Значить, жінка народжує дитину, у неї перших 3 дні молока немає, є молозиво, це теж дуже поживне, набагато поживніше, ніж грудне молоко. Його є буквально декілька крапель, яких дуже
яких достатньо для дитини, якою б вагою дитина не народилася. Особливо, ну, таким правилом є це раннє прикладання, тобто протягом перших 2 годин, навіть одразу там, да, дитину зараз викладають на жінку, і вона одразу прикладає до грудей. Перших 3 дні, в когось там 4, можливо, якщо була операція, то молоко приходить. І головне правильно прикласти дитину для того, щоб в дитини сформувався так рефлекс їсти, і для того, щоб молоко далі утворювалося. Розкажу цікаву таку особливість грудного вигодовування, чому, от ви кажете, в соціумі не прийнято. Тому що, виявляється, в дитини є смоктальний рефлекс, вона інстинктивно шукає, на запах іде, навіть вона, коли народжується, одразу можна помітити, як вона підсувається до маминої груди, ще грудей, груді. Вона ще там, їй кілька хвилин, а вона вже, можливо, ну, починає рухатися. Це дуже дивовижно. А у мами такого рефлексу немає. Це патерн, який виробляється протягом життя. І раніше, коли було багато дітей в сім'ї, коли сім'ї жили, ну, типу, там, разом всі, так, якимось там ще навіть племенами, вони всі були на виду. І вигодовування дитини грудьми – це був процес дуже природній, органічний для кожної жінки, для кожного чоловіка. Вони це все бачили, діти з маличку це спостерігали. Тобто дитина їсть мамину грудь, все. Зараз, звичайно, виробники суміші – це дуже такий хороший маркетинговий хід, в них можна от повчитися. Насправді ще існують тобто комітет, який слідкує за тим, щоб не було забагато реклами, я так по-простому розкажу, забагато реклами ось цих всіх сумішей і так далі. Тому що це не лише питання в рекламі суміші, а ще й всяких там пустушок, молоко від смоктувачів, звідки взагалі таке поняття, що треба стіджувати молоко, такого немає. Ну ось, власне, так. Про ці лактатори. Ви таки вже десь чули. Лактатори, якщо я не помиляюся, так? Ну, там по-різному, можливо, називається молоко від смоктувач, так, є вони там ручні або механічні, так. Зрозуміло. А ще от безпосередньо про те, що ви казали, прикладання. Ми з вами перед цим спілкувалися. Чому це так важливо, особливо вперше, правильно прикласти дитину до грудей, для того, щоб і дитина звикла до того, що вона може їсти молоко матері, і мати звикла до того, що повинна вже тепер годувати дитину. Чому правильно прикласти? Тому що через неправильне прикладання у мами пропадає все бажання, тому що звідси і болючість виникає, і дитина плаче, бо не може наїстися. І ось важливо саме правильно прикласти. Це так само, як жінка, коли вперше сідає, людина, та, сідає вперше за велосипед і не вміє їхати. Цьому треба навчитися. В когось виходить, ну, там, на перший раз, да, сів там із підтримкою з боку, поїхав, а у когось, можливо, треба там разів 3-4, тобто це треба навчитися. І точно так само це жінка приклала дитину до грудей, послідкувати, щоб було правильно, щоб була нижня губка відхилена, щоб ротик був широко відкритий, дочекатися, не пхати грудь. Я на заняттях маю малючка, так, ляльку і грудь, і показую це прямо на ямі. На макеті. Так, на макеті, ну прямо, да, наочно. І постійно, наприклад, можу тримати дитинку на груді, і це вже в жінки виробляється, що це нормально. Тримати дитинку біля грудей – це нормально. Ще ви там раніше говорили про соціальні аспекти, так? Вже ми з вами теж перед ефіром про це спілкувалися, що є якась пересторога, можливо, в деяких батьків, в принципі, не обов'язково, чи це чоловік, чи жінка, що жінка не зовсім може оголюватися десь в публічному місці для того, щоб нагодувати дитину. Як ви до цього ставитесь? І, можливо, є якась думка, знову ж таки, світового суспільства, тому що я знаю, що в багатьох навіть європейських країнах є цілі рухи за те, щоб все ж таки жінки відновлювали природнє грудне вигодовування. Ну, от скільки ви років вже живете, ходите по закладах, в кафе, гуляєте, скільки разів ви бачили, щоб жінка оголилася і годувала дитину грудьми? Чи було вам соромно за неї чи за себе? Не знаю, чи були такі моменти, що ви було це бачили? Таке, але про свою реакцію не буду казати. Тобто було таке, ну, один раз було там, так? Ну, декілька разів я подібне бачу. Ну, коли жінка годує грудьми, вона може набагато менше оголитися, ніж на пляжі в купальнику ходити. Тобто це лише частина
частина груді, яку дитина захоплює собі в ротик. Дитина, якщо вона лежить правильно, вона повернута повністю до мами, тобто своєю голівкою вона вже закриває грудь. Зараз є, це взагалі поняття, я не знаю, як наскільки там коректно чи там гарно обговорювати, тому що це дитина їсть. Це не якийсь такий процес, за який соромно. Тобто коли це природні процес. Люди їдять в кафе, вони не соромляться того, що в них там рот відкривається, видно зуби. Так само і дитині не соромно їсти, це однозначно. Чому бувають такі побоювання так годувати публічно? По-перше, це не потрібно всім пояснювати. Ось дивіться, я годую грудьми, я тут роздягаю кофту і так далі. От, наприклад, якщо в мене піджачок і дитина би собі їла, то навіть там з цього боку не видно, з цього боку дитина не видно. Якщо зручніше, можна повернутися в інший куточок, де затишніше. Це питання лише маминої зручності, чи зручно їй. Чи є зараз дуже в багатьох закладах кімнати для мами і дитини, де вона може піти переодягнутися, одягнути дитину і одразу погодувати, якщо це незручно мамі. Оці всі закордонні марафони, чи як воно правильно називається? Рухи, наскільки я розумію. Так, так, які там публічно оголюють свої груди, і там дитина маленька, грудь велика, і вони це все виставляють в Інстаграм, челенджі, чи як воно правильно називається. Це для того, щоб привернути увагу. Насправді так грудне годування не відбувається. Ну і це залежить, мабуть, від жінки. Якщо жінка бажає якийсь епатаж, так, то вона більше оголиться. Якщо просто погодувати дитину для того, щоб її заспокоїти, бо ж не грудне годування – це не лише їжа, це не для того, щоб дитина не померла. Це заспокоєння, це зв'язок мами з дитиною, це коли страшно. Чим більша дитина, тим більше є способів заспокоїти її. Але коли дитина немовля, вона тільки таким способом може сказати те, що вона хоче, да, плачем. Як її заспокоїти? Грудь – це один з таких способів. Тобто, якщо дитина поїсть природньо, то їй стане спокійніше і звичайно, вона не дуже поїсть, вона молоко природніше краще засвоюється. Так, вона просто заспокоїться. Ще про прикладання безпосередньо мушу ще трошки уточнити, чи цьому можна десь навчитися безпосередньо, чи на якихось батьківських курсах, чи можливо це безпосередньо розповідають у пологових будинках. Ну це, звісно, вже мами, які народжували, знають, як там все відбувається. А от можливо, десь для майбутніх матусь. Навіть мами, які знають, які вже народжували, кожна дитина різна, кожні пологи проходили, теж можуть проходити по-різному. Діти різні, є такі, як то скажуть, лінивці, які там мало їдять. Тому на курсах, звичайно, показують про грудне годування обов'язково. При пологових будинках теж є курси, при яких навчають підготовка до пологів і грудного годування. Насправді акушерки, які є в пологових будинках, взагалі нашої, наприклад, України, ми спілкуємося з колегами, вони не завжди компетентні правильно показати. Їм легше, не кажу, що всім, але часто таке буває, що легше дати суміш дитині в пологовому будинку, ніж там 5 разів, 6 разів прийти до мами і показати. Тому мама повинна знати, що є консультанти з грудного годування, які можуть це показати навіть онлайн. Багато зараз дівчат виїхали за кордоном і вагітних, і консультантів, так? Але є таке, як онлайн. Бо раніше можна, ну і зараз, в принципі, хто є на місці, можна прийти додому, щоб мама була в спокійній обстановці. Ця консультація триває 2-3 години, чекаємо, поки дитинка поспить, потім дивимося, чи вона правильно їсть. Не тільки залежить від того, наскільки широко відкриває дитина ротик, а й настільки ще, як мама себе почуває, чи вона не напружена, чи вона не сіла, зажалася, і дитина не може вхопити грудь. Ну, там є дуже багато нюансів, чому може бути неправильне прикладання. Але так, цьому можна навчитися або самому, або з допомогою спеціаліста. Тобто варто про це подбати безпосередньо батькам, подружжю або матері, для того, щоб якось налагодити цей процес в перші рази. Якщо тому, не виходить так, самому, так. Тому що, так як ви сказали, це дуже важливо правильно прикласти дитину так. Вперше для годування груддю. Про молоко безпосередньо вже материнське. Всі ми розуміємо, що воно краще за суміші, і ви про це вже декілька разів протягом нашого ефіру повторили. Але чому? Чому досі за стільки часу з нашою еволюцією, технологіями не можна відтворити ось це все ж таки природнє материнське молоко для дитини? Ну, дивіться, грудне молоко – це жива лімфоїдна тканина, яка унікальна, яка в кожної мами, вона своя. Звичайно, що є
якісь відсотки там вуглеводів, жирів, білків схожі. Але грудне молоко складається з більше ніж 600 компонентів. Вони не до кінця навіть всі вивчені. Я, до речі, читала, що є фірми, які купляють грудне молоко, от саме ці, що виготовляють суміш, щоб визначити ті компоненти. І їм вже стільки років і не вдається всі компоненти визначити, віднайти. І мало того, що їх розпізнати, да, то їх ще треба виготовити і додати в суміш. Отож, наприклад, я розкажу про один компонент з тих більше ніж 600. Це лактоферин, який не можуть до сих пір його знайти, штучно вивести і ввести в суміш, який дуже відповідає, який має, ну, таку колосальну роль в організмі дитини, це він відповідає за перенесення гемоглобіну по тканинах дитини. Тобто такий транспортувальник. І тому в дитячі суміші додають набагато більше заліза, тому що воно погано засвоюється в дитини, так? Бо в нього не, бо в дитини немає, не попадає з грудним молоком цей лактоферин. Це от на прикладі однієї, так? Тобто кожен з компонентів з цих понад 600, він має значення для того, щоб, можливо, навіть засвоїти якийсь інший компонент, і це все взаємопов'язано, ну, так, дуже, між собою. Звичайно. По-перше, це не лише білки, жири, вуглеводи, uh-huh. так? Білків, наприклад, 1% всього. Вуглеводів 87%, вуглеводів 7%, води 87%. Тому дитина, яка на грудному годуванні, поки немає до корму, ну, догодовування або прикорму, вона не потребує додаткового пиття, тому що 87% води знаходиться в грудному молоці. І яка б жінка не була, от можливо ви, ну, чули, чи може інші жінки чули, що мами кажуть, чим ти годуєш молоко, сіди мені, я подивлюся, яке воно, о, воно прозоре, та воно не жирне, то хочу сказати, що в кожної жінки на планеті Земля жирність молока однакова. 4,5-4,7%, все. Ну, тобто, це настільки уніфіковано? Так, якщо немає, незалежно від кольору грудного молока і так далі, все одно жирність там однакова. Тому, чому воно унікальне? Тому що грудне молоко змінюється згідно потреб дитини. Тобто зранку дитина поїла молоко, по її рецептори слини зреагували, в ареола перенесла маминої груді, перенесла маминому організму інформацію, треба там того-того поміняти. І молоко змінює склад навіть протягом дня зранку до вечора. Так. Ви мене шокуєте цією інформацією. Не знаю, можливо, для жінок це абсолютно звично і нормально, а я тут сиджу трошки шокований, що це настільки складний зв'язок, коли ось за допомогою слини малюка жіночий організм може розпізнати, яке молоко потрібно дитині. Це дуже складно. Безпосередньо ще про суміші. Ви кажете, що все ж таки в певний момент потрібно розпочинати прикорм, так? Щось додатково. Чому? Дивіться, прикорм – це коли вже дитині дають дорослу їжу. Ага, це тобто не це інакше, так, ніж суміш. Є змішане годування, це тобто коли мама годує своїм грудним молоком і додає, ну, суміш додає. Тобто до півроку педіатри і навіть Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендують ніяких прикормів, навіть якщо така є необхідність там суміші додати, то це не прикорм. Це суміш, це все одно як грудне годування. До півроку не рекомендується щось інше. А прикорм – це тоді, коли вже їжу дорослу дають пробувати. Зрозуміло. І ще про суміші. Все ж таки. З якого часу, можливо, варто? Кажете, після півроку. Чи можна? Ні, після далі півроку повністю дитина перевести є... дитину? Дитина, Всесвітня організація охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я України, вони всі рекомендують, всі міжнародні навіть там протоколи рекомендують годувати дитину до 2 років і більше грудним молоком. Угу. Коли дитині виповнюється там півроку плюс-мінус, тому що теж все індивідуально, там є різні параметри, коли дитина готова до прикорму, так? Коли вона заглядає там в ротик, коли мама їсть і вона відкриває, хоче теж щось спробувати, коли вона вже сидить добре, коли в неї вже починають зубки рости, тоді це причина, можливість, тобто давати прикорм. Але суміші в такому випадку, ну, взагалі не потрібно. Тобто, якщо в мами є молоко, в мами є бажання, а в мами є молоко, бо ми вияснили, що це природою закладено. І в дитини, і в мами є бажання далі годувати. Мало того, що є підтримка, оточуєш її. Ніхто її не соромить за те, що вона сіла годувати. Тим більше є багато зараз одягу спеціального для годування. Є, можливо, підібрати свого одягу, який там піднімається легень.
легенько і нічого не помітно. Тобто є можливості годувати грудним молоком, тому ніяких докормів сумішами не треба. Я, можливо, скажу таку не дуже приємну річ, суміш треба тоді, коли немає мами. Тобто, коли дитина залишилася без мами. І, власне, чого ви взагалі віднайшлася ця суміш, тому що цей виробник перший, хто 157 років тому він винайшов суміш, почав виготовляти, через те, що там, де він жив, не буду вже згадувати, де саме, відбулися якісь природні катаклізми, і дуже багато малюків залишилося без батьків. І от він бачив, що це насправді трагічно, коли є, звичайно, донорське молоко, коли мама годує свою дитину і ще чиюсь, так? Але, можливо, тоді не вистачало, чи як. Ну, це було створено в корисних, можна так сказати, цілях, але воно пішло зовсім не туди, і цей маркетинг вже... За великий. Я зрозумів. Ну, ось все ж таки зараз ми говоримо про те, що грудне вигодовування – це їжа, яка завжди з мамою і завжди може бути рятунком навіть, порятунком для малюка. Але всі ми розуміємо, що військовий час і наявність грудного молока іноді залежить від стресу, якщо я не помиляюся. Все ж, які ще фактори можуть впливати на те, що грудного молока немає, або воно зникло, не виділяється. Можливо, ви поясните детальніше цей процес. Давайте так, спочатку я розкажу, тобто, як мама відбувається грудним молоком. Вона годує, тобто молоко грудне, воно уже правильної температури, воно свіже, воно не зіпсоване, скільки б дитина не їла, 2 години, 3 години, 4 години, можливо, півгодини назад, воно все одно виробляється. І молоко, чого вона пропадати, може, зараз далі розкажу. Що треба для того, щоб приготувати суміш? Це треба вода чиста, перекип'ячена, охолоджена до певної температури. Це треба чисті мамині руки, так, щоб вона могла десь помити їх в чистій води. Це треба мірний стаканчик, ложечку. Це треба суміш, яка підходить дитині, тому що виробників є дуже багато. І поки підбереш дитині суміш, це треба якась пляшечка, яку теж можна потім помити. Дитина плаче, хоче їсти, поки ту суміш накалатаєш. Це буває ніч, це буває день, це буває дорога, це буває бомбосховище. Це бувають дуже різні умови. Тут набагато більший процес приготування суміші, ніж груді відкрив. Зранку ввечері мама приймає душ, цього достатньо для того, щоб тримати в чистоті грудне молоко, так, скажімо так, подачу. Чому ж може зникати молоко, і як всі думають, що не тільки зараз такі в важких умовах бувають мами, а й раніше траплялися всякі в кожного в житті. І вони кажуть, я там стресувала, і в мене пропало молоко. Насправді молоко не пропадає, бо воно виробляється тоді, коли є на нього попит. Чим більше дитину прикладаєш до груді, тим більше воно виявляє. Це вже воно... якісь ви мені основи економіки не вказуєте, економічні процеси, це так само. Це не... Так, є попит, і в мами зразу, є попит, дитина просить, і в мами виробляється молоко. Тобто воно нікуди не пропадає. Чому ж можна, як можна зарадити, коли дійсно в жінок, можливо, там зменшується кількість молока. Насправді кількість молока не зменшується, а через те розкажу, значить, як молоко взагалі виробляється під дією гормонів. У мами виробляється гормон пролактин, який відповідає за вироблення молока. А гормон окситоцин, можливо, ви цей знаєте гормон, бо це гормон такий обіймів, любові, кохання. Він дуже сором'язливий, цей гормон окситоцин, але він дуже важливий для того, щоб те молоко відпускати, так, транспортувати, скажімо так, давати дитині. І от коли жінка в стресі, мама в стресі, то цей гормон, він блокується тим, що в стрес – це адреналін, це кортизол. А вони є дуже такими антагоністами. Вони подавляють окситоцин, і у цього окситоцину стає менше. Молоко і то є, але воно менше поставляється до дитини, тобто дитині важче добути його ось так, тому що немає окситоцину. Що зробити? Звичайно, оградити від стресу ми не можемо. Ми можемо додати окситоцину. Як? Це тепле пиття, це обійми, або сам себе обіймаєш, або одіялком себе накриваєш, чи можна там, кофтою, курточкою, тобто себе обіймаєш. Це плечики потрусив, тобто розслабитися, щоб тіло розслабитися. Дивишся на дитинку, прикладаєш її до себе спочатку повністю і дихаєш її, навіть можна очки закрити, щоб окситоцин з'явився, і тоді прикладати дитину до груді. Тобто мама повинна бути постійно в комфортних умовах, щоб... Постійно мама не зможе бути, але перед тим, як будувати, так, старатися, так.
І ось ця от любов, якесь натхнення, тепло, воно вже допомагає утворенню молока і можливості годувати дитину. Ну, тоді виникає питання, чи може чоловік, наприклад, батько дитини, чи взагалі допомогти в цьому процесі своєю якоюсь опікою, любов'ю? Ну так, звичайно, він може мамі знизити стрес. Ага. Це його сама важлива задача. Тобто мама сідає годувати дитину, приніс їй 2 подушечки, 3 подушечки, що можна, там приніс курточку, там, тобто якісь речі такі, щоб вона змогла комфортно сісти. Приніс їй теплий чайок, водичку. Насправді це набагато економічніше, вигідніше грудне годування, тому що мамі достатньо себе нагодувати, і для дитини буде молоко. Навіть буває, що жінки не їдять пару днів, лише там можуть випити щось, і все одно молоко грудне буде. Тобто тато в цьому процесі, він прийшов, обняв маму, він погладив її плечики, вона розслабилася, поцілував, все, окситоцин пішов, процес пішов, він непомітний, так, ну, зовнішньому оку, але для дитини він дуже важливий, для мами він дуже важливий. Оцей знизити кортизол, звичайно, що жінки переживають, не можна так, ну, я вам скажу, навіть не в воєнний період, жінки все одно мали за що переживати, вони знайдуть собі за що переживати, але вони можуть заспокоїтися, якщо є з боку така хороша партнерська підтримка. Я зрозумів. Ще питання безпосередньо про маму, що вона може їсти, що не може їсти. Це теж дуже важливо, тому що впливає, ну, вибачте, ви мені заборонили перед ефіром так казати, сказали, що це некоректно, але якість молока, ну, якщо, звісно, дозволите ще раз це повторити, тому що дитина споживає фактично те, що споживає мама, наскільки я розумію, чи це не так? Якість грудного молока high level, все, це найвищий рівень, в ньому сумніватися не доводиться. Тобто в будь-якому випадку, що би мама не їла? Так, але є, наприклад, якщо мами є якась алергія на якісь продукти, так, вже до вагітності, до пологів, під час вагітності, то, звісно, вона не буде собі шкодити і їх їсти. Якщо у мами є там непереносимість там лактози, так, вона не вживає молочні продукти. Звичайно, для того, щоб дитину годувати, не потрібно пити молоко, так, бо я п'ю молоко і годую дитину молоком. Кажуть, там дехто не можна їсти, ну, це така улюблена дієта годуючої мами, не можна їсти чесник. Чесник можна їсти, якщо мамі комфортно, в неї можуть там, ну, боліти шлунок, та після чеснику, якщо він там, вона його їсть в такій помірній кількості. Тобто все те вона може їсти і треба її їсти. Повноцінне харчування. Те все, що їй комфортно. Там після пологів, можливо, є якась така певна дієта, щоб це більше для того, щоб там легше сходити в туалет, щоб краще травлення було ось таке. А от обмежувати, наприклад, там червоні продукти. Ну, звичайно, обмеження в алкоголі. Там нікотин, тобто алкоголь все ж таки і цигарки, це впливає на так, звичайно, впливає грудне годування. Так, ну, всякі лікарські засоби теж є, які сумісні з грудним годуванням. До речі, багато хто припиняє годувати грудьми, бо якісь нас призначили лікування. Насправді є дуже багато ліків, які сумісні з грудним годуванням, їхнє потрапляння в і шкода мінімальна. Є спеціальні сайти, але є лактація. Можливо, комусь треба то там дописати в коментарях, тому що є речовини, і там це міжнародні сайти, в яких є сумісність. Тобто є, які заборонені категорично, це червона колонка, є оранжева, якщо користь переважає, да, ризику, і є зелена, це тобто, яка дозволена, безпечна, безпечні ці ліки або якісь там лікарські засоби, там добавки. Отже, так, категорично, що заборонено і що дійсно може шкодити малюку під час грудного вигодовування, це цигарки, тобто нікотин, алкоголь і окремі медичні препарати, перелік яких можна знайти на сайті, є лактація, так, або порадитись безпосередньо зі своїм лікарем, який зможе, ну, напевно, цьому лікарі допомогти. Всіх, всього списку не знають, і так само вони можуть дивитися на цих самих сайтах, тому що, ну, тобто, якщо є запит, так, полікувати мамі якусь там хворобу, тоді вони дивляться, чим лікувати, так, якщо якісь там є категорія засобів, тоді дивляться, що дозволено, ось таким це чином відбувається. А так, особисто не переносить маму. Тобто вона не їсть те, що їй шкодить, що в неї якісь там відбувається здуття живота, або якась там алергічні прояви, або ще щось. Тобто те, що вона звикла їсти, вона їсть. Те, що не звикла і не хоче, не їсть. Ну, можливо, сиру рибу, так, от суші, хто любить, ну, дозвольте собі ті суші. Тільки візьміть веганські, без риби, там, щоб сирої риби не було, тому що це підвищує ризики захворіти на різні там хвороби, так, які є після сирої. Якусь паличку замість. Так, якщо є після сирої риби, тобто, ну,
А або скопченою рибою, чи щось таке подібне. Або, тобто, наприклад, аби вона була... сир з цвіллю теж, ну, якби трошки бажано відмовитися. Можливо, там дитина стане старша, і вона буде справлятися з тим. Але дитина не їсть те, що мама їсть. Дитина їсть мамине молоко, яке утворюється з її лімфоїдної тканини. І, як ми зрозуміли, спеціально для дитини, так, тому що мама і дитина за допомогою... Так. Дитячої слюни контактує через груди. Це складний процес для мене поки що, і це таке диво людського організму. Ще питання про відлучання вже від грудного вигодовування. Ви називали, здається, вік близько 2 років, але часто мами починають говорити про те, що ну вже задовго я годую грудьми і вже пора. Як це правильно робити? Чи це все ж таки знову ж природній процес і рано чи пізно дитина сама відмовиться від грудей? Ну, є такий жарт, що жодна дитина, яка пішла в школу, вона не їсть мамині груди. Тобто до 7 років точно відмовиться. Можливо. Ну, можливо. Але до 5 це, напевно, задовго. Ну, як кому? Ну, типу, я не можу казати, що це там задовго, це не задовго. Можливо, це якось соціально не прийнято, так? Або там психологічно дитині, ну, що, ну, чому вона не їсть іншу їжу? Тобто після 2 років в дитини грудне молоко це вже йде не як їжа основна, тому що дитина в 2 роки вже їсть усе, що мама їй дає. Так? Якщо їй все-таки треба грудне молоко, то питання до мами, чому? Ну, це якісь тоді психологічні обставини, так? Спосіб заспокоїтися. Чим старша стає дитина, тим більше можна встановити правила. І завершення грудного молока – це теж дуже довга тема, тому що хтось завершує в 9 місяців, хтось завершує в рік, хтось в 2 роки, хтось в 2,5 і ще насолоджується кайфує. Я вам більше скажу, є випадки годування тандемом, коли старші дитині, там, наприклад, там 2 роки, 3 роки, і народжується менша дитина. І теж можна годувати одночасно і ту, тобто і маленьку, і молоко в цьому випадку ще більше міняється для старшої дитини, для меншої дитини. Ну, тобто є така практика, таке теж може бути. І, до речі, так вже було під час цих воєнних дій, коли мами їхали в машині, коли старшій дитині 1,5 року, а маленька дитині там 1 чи 2 місяці, не було в дорозі, як погодувати. І вона мама годувала 2 дітей одночасно, і таким чином забезпечила їм, ну, як то, унеможливила обезводнення, тобто дитину, діти їли, пили, і так вони і за допомогою цього вижили. Могли вижити. Справді, ми наголошуємо на тому, що грудне вигодовування для тих людей, які опинилися в досить складній ситуації, це чи не найкращий, в принципі, вихід, тому що сумішей або не вистачає, або вони можуть не підходити, а саме грудне вигодовування може забезпечити безпеку ваших дітей. І вже, напевно, на сам кінець, можливо, все ж таки декілька порад якихось, як можна відлучити, чи не варто. Бо я отак, ви сказали дуже розрізнено, що можна і в 9 місяців, і в 5 років нібито непогано, але якісь рекомендації ви надаєте, чи все ж таки тут нічого? Ні, тут залежно... Тут залежно від потреб дитини і від потреб мами. Тобто, чи вона може справитися зі своїм емоційним станом, та, бо деколи там кажуть, вже все, я вже не можу витримувати, тобто її емоційний стан буде, ну, погіршувати і те, що вона годує передавати оці емоції. Але ну, більшість жінок кайфують від цього процесу. Це взагалі це їдання з дитиною. По-перше, це більше можливість відпочивати, коли дитинку там прикладаєш, і ти сидиш, ти в той час не миєш підлогу, так, не вариш їсти, і дитина спокійно їсть, і тобі все правильно, і тебе нічого не болить, і ти собі сидиш. Це, ну, скажу, які переваги. Це переваги колосальні для дитини, бо це і імунітет, і інтелектуальний розвиток, і запобігання інфекційних захворювань, і унікальний склад суто для цієї дитини. Для мами це запобігання післяпологових ускладнень, це і онкозахворювань, теж запобігання, і так само емоційний, психоемоційний зв'язок з дитиною. І для сім'ї це здорова мама, здорова дитина, економічно вигідно. Ну, тобто, якщо ще ви сумніваєтеся, то ви маєте на увазі, що одна банка суміші приблизно коштує виклику консультанта з грудного годування. Тобто викликати один раз, а можливо там двічі, ніж купляти цю банку суміші. І спочатку вона треба там раз в тиждень, та, а потім треба буде щодня баночку там, чи раз в 2 дні.
І все ж про здоров'я безпосередньо малюкам. Ми вже от з вами все обговорили, весь процес грудного вигодовування. Чи справді із вашого досвіду, з ваших спостережень, діти, які постійно їли саме грудне молоко, в порівнянні з сумішами, є здоровішими? Дивіться, звичайно, що є, але розкажу, що грудне молоко – це ну, імунітет закладає, звичайно, змалечку. Але якщо мама в півроку почне давати продукти, які не дуже сумісні, чим цей зв'язок пояснюється? Тим, що мама, яка вибрала грудне годування, тобто вона свідома мама, вона знає, що для неї, для її дитини корисно, і мала ймовірність того, що в півроку вона буде там шкодити своїй дитині чи там в рік і давати якісь ну, некорисні продукти. Тому так, через те, що мама свідомо підходить до цього питання, вона і далі буде продовжувати. І насправді дуже багато мам міняють своє харчування, коли починають вводити прикорми, там в півроку, в 7 місяців, 8 місяців починають давати дитині прикорми. Вони сідають разом з ними за стіл. І коли там стоїть таке щось, що дитині не можна, там щось жарене, там ну, смажене, то вони такі, ой, я це теж не буду їсти. Я краще там овочі в собі накладу, там якісь на пару щось там зроблене, так, чи там не жирну свинину. Вони самі міняються самі. Тому, звичайно, що це буде здоровіше набагато. І дослідження є, звичайно, що здоров'я і навіть інтелектуальний розвиток, індекс дитини розвитку, інтелектуальний індекс. Я зрозумів. Розумові властивості дитини, більше, вони вищі. Більше, якщо на грудному годуванні, так. Тому що це але це не залежить від періоду. Тобто навіть якщо півроку, але ну, вони були на грудному вигодовуванні, то все рівно дитина буде більш здоровою, ніж так. Ці півроку. Тому що в півроку суміш. Вона нічого не буде отримувати, крім грудного молока. Тобто це максимум, який може дати мама для здоров'я дитини. Я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаю вам успіху у вашій такій навіть складній роботі, тому що усі ці процеси зрозуміти для мене, ще раз повторюю, як для чоловіка, достатньо складно, але я впевнений, що наші глядачі почули відповіді на усі запитання, які можуть бути. Якщо ж раптом у вас, глядачі, залишаються ще додаткові питання, ви завжди можете їх залишити у соціальних мережах 12-го каналу. Це був проєкт «Телемедицина». Залишайтеся із нами, ми продовжуємо вам надавати лише достовірну і найцікавішу інформацію. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!